Пане президенте, вітаю. Є різна інформація про втрати в війні. Разом з тим, це боротьба за світову демократію. Це визнають наші партнери, це декларують наші європейські сусіди. Але чи можете ви назвати, яку ціну платить Україна? Дякую. Я не знаю, чи я маю право. Це серйозний просто момент дуже. Давайте почнемо з моменту. Нещодавно були голоси в радикальній частині деякої американської аудиторії, політикуму, які не на нашій стороні. Вони сказали, скільки ви хочете ще жертв. Україна втратила 300 тисяч загиблими. Далі була інформація від русських, які сказали, що Україна втратила десь більше 100 тисяч, вони казали, вбитими. І що русські втратили біля 35-60 тисяч, щось таке вони назвали. Це все брехня, по-перше. Все це абсолютно маячня. Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. «31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло, їх 180 тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії 180 смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них. І знаю, що до 500 в сумі з пораненими. Українців 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цими цифрами, не хочу. Чому? Тому що останній обмін показав, що ми будемо неточними з вами через те, що повернули кілька людей, і вони були у списку безвісті зниклих, а вони двоє хлопців, вони повернулись живими. Тому я тут не буду нічого казати. І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі... Ми не знаємо, скільки вони вбили наших цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним. І з цією Росією. James Longman from ABC News. ABC. Скажіть, будь ласка, Україна програє у цій війні? Здається, зброї досить лише тільки, щоб підтримувати цей стан, а не виграти. Можливо, час говорити з Путіним. Тим більше, що у листопаді будуть вибори у США. А можна говорити з глухою людиною? Чи можна говорити з людиною, яка вбиває своїх опонентів? Do you have translation? You don't have. You good? Нема перекладу у вас, нема? But Все I нормально? don't hear. I think you are interested in not only in the question. Я думаю, що вас цікавить не лише запитання. Будь ласка, візьміть навушничок, я почекаю. Ага, є переклад, добре. Тому питання в юридичній і політичній площині. Ми запропонуємо майданчик, на якому він може
погодитись з тим, що він програв цю війну, і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, а для нас це трагедія, і для всього демократичного світу це трагедія, безумовна, і тому повинна бути справедливість в цьому питанні. Чи Україна програє в цій війні? Я впевнений, що ні. Найважче було 24-те, 2 роки тому. Принаймні, у нас немає тієї альтернативи не перемогти. Немає можливості програти, тому що таке Україна програє? Програє, нас не буде, не буде нашого існування. І тому нам точно не підходить такий фінал боротьби за своє життя. Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть мати великий вплив на його суспільство. І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку, ось і все. А якщо подивитись на меседжі, які дає Путін, сьогодні він оперує фактами, цифрами, і все говорить про плани 30-го року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до 30-го року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше. Далі, будь ласка, Радіо Свобода. Ось тут перший ряд. Стівен. Будь ласка, вибачте. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. A very simple time during this time of reflection. Цей момент, коли можна подивитися на те, що сталося в Україні. Враховуючи те, що вже сталося, наскільки, як ви зараз визначаєте перемогу? Чи змінилося ваше визначення перемоги за ці 2 роки? Що змінилося, що не змінилося? Загалом, чи змінили ви спосіб комунікації з народом України про те, що чекає попереду? Війна змінює країну. Робить людей когось стійкіше, когось втомленим, в цілому жорсткішими. Я не виключення, я громадянин України. І так, як змінюється наше суспільство, змінююсь я. Моя комунікація залежить не від тону, який я собі сфантазував, а від того, що всередині мене і всередині суспільства. Я є невід'ємною частиною громадян України, і тому саме так я комунікую. Я намагаюсь максимально говорити людям те, що відбувається. Максимально є деталі, які я не можу розповсюджувати. Але в тому, що говорю я на цей момент, коли я говорю людям правду, і для мене це важливо. Очікування, і це факт, немає альтернативи у України і українців, ніж вибороти собі безпеку. І вона повинна бути гарантованою. І я не знімаю тут нашої відповідальності і нами. Безпека внутрішня, дуже сильна армія, допоки ми не в НАТО, а також і гарантіями безпеки від наших партнерів. Гарантіями, що будь-яке повернення агресії Росії на територію України, допоки ми не в альянсі, вони повинні захищати нас. Напевно, так. По-перше, так, всім відомо, що в Росії не все йде по плану, але в Україні теж не все так легко, і ви теж говорили про це. В цих умовах, що буде перемога для України? Тобто, що буде, щоб сказати про те, що Україна перемогла? І як ви оцінюєте роль посередництва Туреччини, тобто мирні процеси, перше питання, і нова угода про зерновий коридор?
не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану, і я поясню вам. Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка. Що стосується нової угоди про зерно, значить, нова угода про зерно, як я і говорив президенту Ердогану, ми за те, щоб ми розширювали ці коридори. Ми будемо вдячні, якщо іще з'явиться, але ми не шукаємо альтернативу тому, що зараз працює. Я вважаю, що президент Ердоган за його посередництвом може нам допомогти з Миколаєвом. Ми розмовляли, щоб відкрити море. Миколаївщина для нас також дуже важлива. І зараз я знаю, що Туреччина обговорювала з Генсеком Гутеррішем можливості вільного мореплавства, судноплавства у Чорному морі. Ми готові до такої розмови. І скажу вам чесно, ми вважаємо, що це може бути питання на першому інаугураційному саміті, може бути вирішено. Дуже надіюсь, що там буде президент Ердоган. І все. Дякую. NBC News, будь ласка, Річард. Пане президенте, радий вас бачити. Я з NBC News. Це дійсно такі історичні часи. Я минулого вечора гуляв по місту, і я пам'ятаю, коли ми зустрічалися в минулому, і здавалося, що росіяни виграють війну, і росіяни захоплять столицю. Цього не сталося. Ви витримали, ви стримали цей наступ, ви відкинули росіян до кордону. А тепер, от як питав мій колега з Італії, я щойно повернувся з Підчасового Яру, то там ситуація виглядає дуже складною. На вашу думку, от ви зараз маєте менше зброї, 7-1, от і зараз росіяни просуваються далі. То питання, чи це от найслабші часи для України з початку російського повномасштабного вторгнення, коли росіяни майже наблизилися до Києва? І ще один з представників вашого уряду, він сказав, що перший рік війни для України то був рік мужності, другий – це рік опору, стійкості. Як ви описали третій рік цієї війни для України? Складне у вас запитання. Я не вважаю, що це найслабший момент. Найслабший все ж таки, не те, щоб найслабший, шокуючий момент був 24-го 2 роки тому. Зараз момент найскладніший для нашої єдності. І якщо ми розвалимось всі ззовні з партнерами і, не дай Боже, всередині, тоді це буде найслабший момент. Поки що цього не сталося. Після Близького Сходу, розуміючи абсолютну увагу світу до цієї трагедії, і це факт, і ми розуміємо, як це було важливо, щоб журналісти приділяли увагу цій трагедії, але при цьому фокус лідерів також відійшов від України, і це також факт. І розділилась увага, і в деяких навіть регіонах почали забувати, що тут іде повномасштабна війна. На сьогодні, і мені здається, це був найскладніший період, не через Близький Схід, а багато всього зійшлося.
кінець наших контрнаступальних дій, початок контрнаступу Росії. До речі, ви говорите про зараз, але наступ у них почався 8 жовтня, мені здається. Не пам'ятаю точну дату, всередині жовтня. Зараз ми бачимо просто наслідки, коли ми послабились кількістю відповідної зброї. А так ми і не бачили цього наступу. Ну, я маю на увазі суспільство. В більшості своїй не бачило, тому що стояли міцно. Так. Послабився пакет, послабились трішки на полі бою в тих напрямках, про які ви сказали. Тепер, що стосується мужність, стійкість, Боже, це більше схоже на глави в книзі. Я б не хотів би так говорити. Я вважаю, що вся ця війна про мужність людей. І є різні моменти. І перший рік був мужності, та всі роки мужності. Всі роки абсолютно. Перший рік – це просто виживання. Абсолютно, я так вважаю. Було виживання. Ви знаєте, є деякі речі, про які ніколи не згадуються ні в інтерв'ю, ні в запитаннях від журналістів, але я вам скажу. Ізольовані міста України з сотнями тисяч населення, без їжі і води. Це був жах. Ніхто цього не пам'ятає. Вибачте, може я неправильно сказав. Пам'ятаємо, але коли згадуємо. А говоримо про інші речі, які також важливі. Але то був рік виживання. І це був страшний, просто страшний рік виживання. Вижили. Другий рік стійкості. Після першого року і зими, напевне, так. Да, стійкість. В усіх напрямках проявили хлопці на полі бою. Захід об'єднався. І було дуже важливо. Збільшили виробництво різної техніки, яка так дуже важлива для нас була. І виріс про стійкість, напевно, про стійкість економіки. Зростання бюджет, зростання ВВП, так? І, це серйозне. А третій рік, він, знаєте, який? Він переломний. Бо, як я й сказав, рік виборів, розфокусування, всього одразу, викликів ззовні, всередині тощо. Хтось втомлений, хтось про це говорить, хтось про це мовчить. І це такий переломний рік. І тому в переломний рік нам потрібно саме те, що ви сказали. Нам потрібно і мужність, і стійкість для того, щоб вижити. Від цього року буде залежати, я думаю, буде залежати формат закінчення війни. Я так вважаю. Може, помиляю. Роман Кравець, Українська Правда. Я насправді хочу поговорити трошки про минуле. 2019 рік, 9 грудня, Париж. Нормандська зустріч. Ви, Меркель, Макрон, Путін. Ми всі пам'ятаємо фотографії, кадри з прес-конференції, але була ще одна зустріч, де не було фотоапаратів, де не було камер. Ви зустрічалися віч-навіч з Путіним. І, власне, про цю зустріч відомо дуже-дуже мало. Відомо лише факт. І зараз, здається, хороший час про це поговорити. Що відбувалося на тій зустрічі? Як з вами поводився Путін? Про що ви взагалі говорили? Ну і загалом, що було за закритими дверима тоді, коли ви були віч-навіч? Дякую. А що значить, як зі мною поводився Путін? Як він з вами говорив? В якій тональності? В якій тональності? У нас була довга бесіда в різних тональностях. Я йому говорив про те, що Мінські угоди не спрацюють, бо сама тематика відведення військ упродовж лінії зіткнення не працююча. Я йому пояснював з цифрами дуже конкретними. У мене була
У мене вже був досвід, я проїхав тоді контактну лінію, і у мене був досвід, як довго, пам'ятаєте, у нас були перші кроки відведення, і я йому показував, що подивись загальні цифри, за який час ми відвели. Я йому показав, що ми будемо 20 років відводити. І це значить, що ми будемо 20 років знаходитись в такому стані замороженого конфлікту, який говорить про те, що війна не закінчилась. Ось про що ми говорили. Дуже довго про це говорили, торгувались. І також друге питання була історія по газу, про суд, який ми виграли, але ви ж знаєте, як вони реагують на виграні процеси. І там було акцептування того, що вони все ж таки передадуть гроші нам. Ми отримали тоді гроші. І третє питання у нас було щодо обміну. І тоді ми поміняли більше 100 людей. Ну і він постійно піднімав питання ceasefire, ви знаєте, але як це може спрацювати, то, що ми з вами потім вже побачили. Кілька місяців щось там спробувало працюватись, але все одно потім були втрати. Ну, в принципі, про це і була розмова. Ніякої тональності не було. Здивувало? При особистому контакті. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені здається, все це було в іншому житті, і все було по-іншому зовсім. Я не дуже пам'ятаю всі деталі, якщо чесно. Це треба нам сісти, подумати, згадати всі ці деталі. Я пам'ятаю дуже довго, дуже довго все це було. Дуже довго.